Запальний турнір. У Києві пройшли всеукраїнські змагання з танцювального спорту «Dance Art 2021». До Києва з'їхалися пари з усієї України та навіть Молдови. Протягом дня свої вміння на паркеті показували як діти, так і дорослі. Кого визнали найкращими – дивіться далі. Одні виступають, інші відточують рухи, готуються вийти на паркет. Київський палац спорту, переповнений танцюристами, показати свої вміння до столиці приїхало 600 спортсменів з різних регіонів України. Що доводить, танцювальний спорт цікавить юнацтво. Кожного року до нас приходять менші танцюристи, і вони з великим задоволенням починають займатися. Так? Молодь залучається до нашого спорту. Готувалися ми дуже старанно, дуже сумлінно, тому що все-таки наш турнір, нам необхідно показати себе як кращу пару. Дем'ян із Дар'єю, брат і сестра, виступають у парі близько року, мають один стиль і навіть схожі зачіски. Вже встигли вибороти золото на змаганнях у Харкові, а у Києві планують отримати найвищий рейтинг. Чим більше учасників, чим більше регіонів представлено, чим більше учасників безпосередньо в якійсь категорії, дає вищий рейтинг для танцювальних пар. За такі змагання можуть бути присвоєні спортивні розряди. На паркет одночасно виходить близько 10 пар. Вони виконують танець за танцем. Що далі, джайв чи румба, оголосять за секунду. І тут без курйозів не минає. Пари зіштовхуються, сукні розриваються і бісер розлітається. Найголовніше – не розгубитись. Ти виходиш на паркет, ти зовсім по-іншому себе відчуваєш. Ти якось доросліше починаєш відчувати себе. І коли насправді життя за паркетом і життя на самому паркеті – це зовсім інше. У рамках змагань відбувся Кубок України серед юніорів. Його здобули спортсмени з Києва – Нікітьонок Андрій та Бойчук Мілана. На турнірі – судді вищої категорії та національної категорії А. Усі вони пильно стежили за рухами учасників та паралельно виставляли бали. Членам журі суворо заборонено спілкуватись із спортсменами та їх батьками до змагань. Рівень учасників хороший, вони всі, як то кажуть, молодці. Не дивлячись на те, що ті умови, які зараз виникли не тільки у нас в державі, а й в світі, вони ще багато в собі зберегли творчого потенціалу. Подібні турніри проходять щотижня, на них пари отримують досвід публічних виступів, а вже у червні на спортсменів чекає чемпіонат України із спортивного танцю. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».